Вінничанин, заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу Іван Чупринко здобув золото на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи. Змагання відбулось у Франції, у місті Мериньяк. Спортсмен із Вінниці здобув золото з результатом 210 кілограмів у ваговій категорії до 74 кілограм. Це найскладніший рік для нашої країни. І перемоги та медалі, які зараз ми завойовуємо на міжнародній арені, є найціннішими і присвячуються Україні. Коли лунає наш гімн і погляд прикутий до жовто-блакитного прапора, розумієш лише одне – перемога за нами. І по-іншому бути не може, написав Іван Чупринко на своїй сторінці у соцмережах. Чемпіонат Європи. Місто Бордо, Франція, і наш представник України, і нашого рідного міста Вінниці Іван Чупринко вже завоював на ньому перше місце. Тобто він у нас чемпіон Європи в класичному жимі. І 6 числа в нього ще продовження змагань в екіпіровці, тому що там є декілька підрозділів. І ми віримо, що і в екіпіровці він займе перше місце. Тому що ми вже чітко знаємо, що Іван у нас найсильніша людина, не то що в Європі, в світі, в своїй ваговій категорії. Зараз він підняв 210 кілограм в класичному жимі і став чемпіоном.